Вітаю вас! Роботу в ефірі продовжує підсумкова інформаційна програма «Флот за тиждень». Про головні події в житті Військово-морських сил України дивіться далі. Розпочнемо з приємного. Військовослужбовці у Збройних силах роками, а то й десятиліттями чекають на власне або хоча б службове житло. Тому отримання бажаних ордерів – завжди радісна подія. Саме такий довгоочікуваний момент відбувся днями у Миколаєві. 44 ордери на службове житло вручили морським авіаторам. Урочиста подія відбулася днями у Миколаєві, де нині розташовується авіаційна бригада Військово-морських сил України. Завершення будівництва гуртожитку сімейного типу, призначеного для родин морських авіаторів. Армія йде по стандартам НАТО, тому що соціальний захист військовослужбовців – це пріоритет. Військовослужбовець повинен захищати країну і думати тільки про це. Все решта повинна робити держава. Будівля чотириповерхова, розрахована на 44 квартири. Близько року фірма-підрядник реконструювала колишній гуртожиток, переобладнавши кімнати у квартири. Квартири тут однокомнатні, двокомнатні, квартири-студії. Варіант прекрасного виду, все оборудовано, сантехніка, електрика, все готово, отоплення, чоловік може заселятися і жити. Родина Панчуків нині новосели. Разом з донькою оглядають нову домівку і будують плани щодо її омеблювання. Квартира велика, гарна, будемо купувати меблі і обживати житло, працювати, навчатися. Школа в нас тут недалеко знаходиться, тому ми дуже щасливі. Начальник обслуги та обслуговування вертолітної ескадрильї Олександр Панчук розповів, що родина перебуває на квартирній черзі з 2003 року. І в Криму, і вже у Миколаєві родина житло винаймала. І хоча отримана квартира є штатно-посадовою, тобто військові забезпечуються нею на період служби, сім'я радіє. Адже воно хоча і не є постійним, проте орендної плати не потребує. Враження дуже гарні, звісно. Декілька разів проїжджали, бачили, як будівництво проходило, дім утеплений. А вже на початку весни новосілля у смарт-квартирах відсвяткують 250 військовослужбовців служби за контрактом морської авіаційної бригади. 20 лютого в Україні вшановують подвиг учасників Революції Гідності та пам'яті Героїв Небесної Сотні. В Одесі біля пам'ятного знаку, який позначає місце майбутнього меморіалу, відбувся мітинг-реквієм, участь у якому взяли і військовослужбовці гарнізону. Пам'ятний день встановлено указом президента України з метою увічнення великої людської, громадянської і національної відваги, сили духу і стійкості громадян, завдяки яким змінено хід історії нашої держави. В Одесі подвиг Героїв Небесної Сотні, що були цинічно розстріляні під час Революції Гідності, вшанували мітингом-реквієм, участь у якому взяли небайдужі українці, військовослужбовці гарнізону, представники міської влади та духовенство. Присутні поклали квіти до пам'ятного знаку, що вже довгих 6 років позначає місце, де планують встановити меморіал Героям Небесної Сотні. Разом зі всіма небайдужими, активними українцями 6 років тому на Майдані боровся за справедливість і Олександр. Я не міг байдуже дивитися на ті події, на ті процеси, які відбувалися тоді в Україні. Коли через коліно ламали волю народу, коли безглуздо лишали надії на майбутнє, надії на краще життя, на нормальну систему цінностей, на вибір українського народу. Незвичайний день, тому що це одночасно і день вшанування пам'яті, і день скорботи, і день героїв. І я вважаю, що ці люди, заради яких ми сьогодні приходимо сюди, вони дійсно вчинили подвиг, і цей подвиг змінив історію України. Без перебільшення. Роки йдуть, міняється влада, та пам'ятника Героям Небесної Сотні так і немає. Олександр наразі, як представник Одеської області, в Раді ветеранів при Міністерстві по справах ветеранів і координатор Ветеран Хаб Одеса, лобіює питання встановлення пам'ятника. Можливо, це їхня ідеологічна позиція, можливо, це така, знаєте, халатна байдужість. Тут можна по-різному оцінювати. Я вважаю, що немає достатньої політичної волі. Відповідні звернення є.
і відповідні напрацювання є. Там є створені робочі групи, які там є вже схвалені проекти цього пам'ятника, але це все затягується. Ну і дійсно воно могло б, ну, бути раніше. З одного боку, робота нібито йде, а з іншого боку, це занадто довго. Ми висловлюємо глибокі співчуття родинам загиблих героїв та закликаємо весь український народ до єдності у цей важкий, сповнений випробувань для нашої держави час. Цього тижня особовий склад аварійно-рятувального загону провів водолазні спуски. Головна задача – перевірка стану кораблів перед виходом у море. Спостерігали за роботою водолазів і наші кореспонденти. До весни залишилося всього кілька днів. Задача водолазів – перевірити стан кораблів та їх готовність до виходів у море. Робота клопітлива, вимагає чимало часу та уваги. Тож у спусках під воду буде задіяно весь особовий склад аварійно-рятувального загону. Згідно заходів бойової підготовки, особовий склад водолазних груп підготовлюється до різних надзвичайних ситуацій, як з надводними кораблями, так і з особовим складом. Це, перш за все, природні умови. Наприклад, в пункті базування міста Очаків, там дуже часто є крига. Це дуже велика нагрузка на корпус корабля. І тому, і крім того, якщо дуже довгий час кораблі стоять в пункті базування, наприклад, Очаків, так само і в Одесі, ми оглядаємо саме на наявність пошкоджень корпусу. Великі навантаження в ході виконання завдань вимагають від військових фахівців належної фізичної форми. Один лише заправлений балон акваланга важить більше 15 кілограмів, а почепити на себе треба не тільки його. Звичайно, ця вага не так відчувається під морською поверхнею, проте з кожним метром занурення на організм водолаза діє все більший тиск води. Буквально наприкінці минулого року ми отримали перевізну станцію контейнеру типу МК-21, яка також має в своєму комплектації американські і європейські аналоги, який забезпечує тривале перебування водолазів, як одного, так і двох під водою, що збільшує тривалість саме їх робіт, що збільшує все-таки обсяг робіт, які ми можемо виконувати під водою. Робота водолаза – це постійний ризик – обжими, баротравми, охолодження, несправність обладнання. Тому відпрацювання різноманітних задач особовим складом є систематичним. Після перевірки суден командир аварійно-рятувального загону дає добро на вихід кораблів у море для захисту акваторії Чорного та Азовського морів. На Одещині в рамках військово-патріотичного виховання молоді до однієї з військових частин завітали школярі. Хлопці і дівчата оглянули сучасні зразки озброєння та військової техніки, поспілкувалися з військовослужбовцями. В селищі Дачне поблизу Одеси військовослужбовці реактивного артилерійського полку разом з морськими піхотинцями демонстрували школярам основні види важкого артилерійського озброєння та військової техніки. Захід відбувся за сприяння спілки ветеранів та інвалідів антитерористичної операції «Рапіра» та командування військової частини. Ми з моєю командою хотіли сюди дуже сильно потрапити, подивитися на військову техніку, подивитися, як тут проживають військові, що вони тут роблять, чим вони займаються. Подивитися взагалом на їх життя, почути щось нове для себе. На заході були представлені основні види озброєння частини, такі як реактивні системи залпового вогню «Ураган», 152-мм гармата «Гіацинт», сучасні автомобілі забезпечення та евакуації поранених, а також різноманітна стрілецька зброя. Тут представлене основне озброєння, військова техніка. Техніка вся бойова, зброя бойова. Приймала участь в зоні проведення операції об'єднаних сил. Також на кримському напрямку для стримування агресії. На мою думку, захід доцільний, да, цим дітям дуже подобається, їм цікаве це. Ну, знову ж таки, хтось із них, можливо, в майбутньому захоче вступити до лав Збройних сил для захисту своєї батьківщини. Розуміння того, що на Одещині мирне небо лише завдяки українським захисникам, має приходити з самого дитинства. Саме тому такі заходи в житті частини і Збройних сил України в цілому проводяться систематично. З початком збройної агресії Росії українська армія почала стрімко розвиватись і нарощувати свій збройний потенціал, в тому числі удосконалюючи військову техніку, яку сьогодні мали змогу бачити і школяри Одещини.
Два тренування на день та товариські матчі. Так військові спортсмени готуються до чемпіонату Збройних сил України з футзалу. Подробиці у наступному сюжеті. Щорічний чемпіонат Збройних сил України з футзалу проводять серед видів та родів військ. Змагання розпочнуться у Львові вже за два тижні. В 2019 році перше місце посіла збірна команда військово-морських сил. Тож спортсмени впевнено йдуть до перемоги і цього року. І з командним духом, досвідченим тренером та великим бажанням вибороти перемогу. Тренування проходить двохразові. Зранку у нас йде загальна фізична підготовка. Вечором ми проводимо товариські зустрічі з городськими командами там, середнього і вищого класу. Для того, щоб набрати функціональну підготовку і так розучуємо там тактичні схеми, там різного роду комбінації. Цього року склад збірної команди військових моряків оновився. До команди долучилися нові футболісти. У нас дуже молода команда в цьому році. Ми для цього, щоб побороти, так сказати, за кубок чемпіона Збройних сил, ми зараз зробимо збори. Зібралися всі, так сказати, одні з найкращих футболістів військово-морських сил. Команда продовжить готуватись до змагань, а ми і надалі будемо спостерігати за спортивними подіями нашого війська і знайомити вас з їх переможцями. У курсантів Мирохідного коледжу технічного флоту Національного університету Одеська морська академія цього тижня розпочалися державні іспити. Майбутні старшини показали свій рівень фізичної підготовки. Курсанти Мирохідного коледжу технічного флоту протягом 2,5 років здобували знання за такими освітньо-професійними програмами, як експлуатація електроенергетичних установок, експлуатація корабельного ракетно-артилерійського озброєння, експлуатація протичовнового та мінного озброєння, корабельних засобів зв'язку. Розпочалися державні іспити, в яких приймають участь курсанти 3-го курсу, випускного курсу, які вже через пару тижнів отримують старшинські погони і підуть на самостійні посади на кораблі або берегові частини відповідно за розподілом. Курсанти виконують 3 вправи – це підтягування 100 метрів та 3 кілометри. На слідуючому тижні вони будуть здавати іспити з теоретичної та практичної частини відповідно за своїми спеціальностями та спеціалізаціями. Дмитро готовий до всіх іспитів і чекає випуску для того, щоб в подальшому стати курсантом Інституту військово-морських сил та отримати нові знання та навички. І долучитися до офіцерського корпусу вітчизняних ВМС. Готувався, старався, йшов до цього. Це один із моїх етапів, який майже пройдений. Далі інститут, далі офіцерські погони, служба на кораблях. Розвиток, розвиток і тільки розвиток. Попереду в курсантів ще практика на катерах та кораблях, під час якої майбутні випускники тиждень виконуватимуть ті посади, на які вони будуть призначені після отримання дипломів. Разом із військовим старшинським званням юнаки отримують освітньо-кваліфікаційний рівень «молодший спеціаліст». Група військових інструкторів з Канади разом з курсантами військової академії міста Одеса провели черговий тренінг за системою БАРС. До підготовки військовослужбовців за цією системою входять заняття з тактичної, вогневої та спеціальної фізичної підготовки. Особлива увага приділяється тактико-спеціальній гірській підготовці, рукопашному бою та виконанню завдань за призначенням під час стрільби і тактичних дій. За легендою, на Яворівський полігон противник зайшов з 3 сторін. Задача командирів – максимально швидко організувати захист території та відбити противника. Ми у групах працювали над кожним взводом, який перед яким поставлено певне завдання. На сьогоднішній момент змінюється українське військо, змінюються ті питання, які перед нами ставляться. Якщо ми ставимо перед собою завдання пов'язати наш шлях із країнами НАТО, то вивчення їхнього досвіду, вивчення їхнього порядку і наближення наших знань до знань наших партнерів дуже є актуальним і важливим. У тренінгу взяли участь офіцери військової академії, викладачі кафедр та інструктори, а також військовослужбовці Збройних сил Канади на чолі з капітаном Дейвом Кросбі. Спершу українська сторона пропонує свій план дій на Яворівському полігоні, що видно на мапі. Канадці ж зі свого боку пропонують вдосконалити процес. Під час дискусії знаходять оптимальний варіант роботи. Основна мета навчань – планування і управління військами за стандартами НАТО. Наша співпраця є двосторонньою.
Ми вчимо українських військових, а також вони вчать нас. Наприклад, терпінню, силу духу та стійкості проти такого сильного агресора, як Росія. Загалом навчання з канадськими колегами триватиме протягом 3 тижнів. Це методична і практична підготовка, заняття з викладачами і курсантами та багато іншого. Наступним кроком буде відпрацювання легенди вже на полігоні. Масовий розстріл українців 19 та 20 лютого 2014 року в Києві на Майдані нині, 6 років по тому, видається кривавою точкою відліку початку боротьби за нову українську державність. Коли українське суспільство переживало шок від небаченого до тієї пори в історії сучасної України жахіття, масового вбивства і каліцтва сотень людей в центрі європейської столиці від рук незрозумілого ворога, в Криму розгортався інший, не менш драматичний сценарій, зрежисований у московському Кремлі. Цей сценарій довгі роки чекав свого часу та зручного моменту бути втіленим. Сценарій, який за своєю, на перший погляд, квітучою назвою «Руська весна», приховував жагу великої крові, маніакальне бажання повалення світового порядку, зміну геополітики, знищення кордонів, а разом з тим злиття й асиміляцію націй. Двох братніх, як прийнято було вважати, до тих подій народів. То як тепер називати тих, хто скалічив сотні тисяч доль українців заради примхи увійти в історію як збирачі земель руських? І далі братами? В програмі перша частина проєкту «Брати по крові» зі спогадами українських військовослужбовців, свідків окупації Криму і учасників бойових дій на сході України. Після розпаду Радянського Союзу перед Україною і Росією постало питання поділу Чорноморського флоту СРСР, який продовжував базуватися на території українського Криму. Після низки криз і консультацій сторони досягли компромісу. 28 травня 1997 року в Києві президентами України Леонідом Кучмою і Росії Борисом Єльциним відбулося підписання пакету документів. Росія, отримавши більшу частину, 80% кораблів, зберегла за собою право використання Севастопольської військово-морської бази протягом 20 років за символічну орендну плату – менше 100 мільйонів доларів на рік. Тоді як ринкова вартість землі під об'єктами Чорноморського флоту складала від 10 до 20 мільярдів доларів щороку. В Кремлі відчували, що рано чи пізно термін перебування скінчиться, і тому шукали нагоди підписати з Україною нову угоду, що врешті і трапилось у 2010 році, коли до влади прийшов Віктор Янукович. За його президентства Росія вирішує будь-що повернути собі колишній вплив в Азово-Чорноморському регіоні. Під кінець 2013 року авантюра відторгнення півострова від України стала ідеєю фікс для політичного та військового керівництва сусідньої держави. І на початок 2014-го цей апетит виріс настільки, що Україна в одну мить побачила перед собою зловісний варіант імперії зла, у якої одна єдина мета – утворити нову Російську імперію за зразком Радянського Союзу. События, которые уже произошло в России, хотели бы изменить. Развал Советского Союза. Области, которые сегодня считаются Украиной, они были просто областями России. А где заканчивается граница России? Граница России заканчивается через Берингов пролив с США. Границя Росії нігде не закінчується. Наприкінці 2013 року московський режим, розробивши детальний план, влаштовує в Україні штучну соціально-політичну кризу. Кремль примушує екс-президента України Януковича скасувати попередньо затверджений курс на зближення з Європою і відмовитись від ідеї підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом, а натомість вступити в митний союз з Росією та її євразійськими партнерами. Незважаючи на проєвропейські прагнення більшості українців, уряд Януковича зриває підписання важливої угоди. Низка подій після цього – мирні виступи та протести студентства в Україні, зокрема у столиці, жорстоко придушуються силовиками, керованими проросійськи налаштованими очільниками силових відомств. Побиття мирних демонстрантів викликає резонанс в суспільстві і дуже очікувано для Кремля перетворюється на акцію громадської непокори під назвою «Євромайдан». Внутрішня криза в Україні стає зручним у всіх сенсах моментом для Кремля, аби взяти Крим негайно.
Путін розуміє, що внутрішня українська криза ідеально вписується в його плани по захопленню Крима, а при нагоді ще й всього півдня і сходу України. На російських федеральних телеканалах, що також ретранслюються в Україні, розпочинається інформаційна атака та тотальна дезінформація про події в Києві. Ефірами ширяться нісенітниці про захоплення столиці України натівцями та радикалами, які от-от нібито мають дійти до Криму і сходу, а після фізично знищити все російськомовне населення. Аби максимально підвищити градус напруги, в ефірі лунають ідеологічні лозунги про боротьбу із світовим фашизмом і дружбу слов'янських народів. Внаслідок пропаганди про російські настрої в російськомовних регіонах ширяться блискавично. В грудні, коли підготовка до вторгнення майже завершена, Путін привселюдно декларує себе як демократичного лідера. Запевняє росіян, що безумовно переймається протестами в Україні, утім ніколи не буде втручатись у внутрішні справи України. К вам поступили призывы ввести войска в Крым. Возможен вообще в природе ввод российских войск в Украину или нет? Нам не безразлично положение наших соотечественников. Но это совсем не значит, что мы собираемся махать шашкой и вводить войска. Это полная ерунда, ничего подобного нет и быть не может. Застосування брудних технологій пропаганди в російськомовних регіонах призводить до ситуації крайньої соціальної напруги між прихильниками Росії та патріотами України. За 2 місяці колабораційних лідерів, що розпалювали проросійські настрої та агітували за відокремлення від України в регіонах, спіткала невдача. Їм не вдалося підбурити населення і захопити органи влади. Органи безпеки і силові структури дали відсіч. Сепаратисти були заарештовані або втекли. Московський режим вирішує більше не гаяти часу і брати Крим негайно. 20 лютого 2014 року російські спецслужби розпочинають операцію по відділенню та блокаді півострова. Аби відволікти увагу від військової експансії, у Києві влаштовано фактично теракт. Масовий розстріл активістів, що відстоювали ідеї євроінтеграції, соціального добробуту населення та виступали проти корупції та свавілля у вищих ешелонах української влади. Поки Україна не тямиться від горя, російські брати заходять у Крим. Зараз це складно усвідомити, але розстріли людей на Майдані стали для Кремля зручною ширмою для здійснення амбітних планів його керівництва. Доказом цього є один важливий факт – медаль, яку вручали потім всім причетним до анексії. На ній початком операції по захопленню півострова вказана дата масового розстрілу Київської Небесної Сотні. Ця медаль – фактичне визнання акту військової агресії Російської Федерації. Адже виходить, що армія сусідів увійшла в Україну, коли діючий український президент мав усі повноваження і підписував із опозицією документи про врегулювання політичної кризи в країні. Виникає питання, яким чином операція по захопленню могла розпочатися до відсторонення Януковича від влади? І чому колишній президент втік саме на контрольований російськими силовиками півострів? Відповідь лише жить на поверхні. Ціною зради державних інтересів і проханням проведення військ в Україну він купив у Кремля сховок, де переховується від українського правосуддя і нині. Я пригласив в Кремль руководителей наших спеціальних служб і поставив перед ними задачу, ну, прямо скажемо, спасти життя президента України. Доказів, що Росія захопила Крим збройним шляхом, безліч. Розпочинаючи з розповідей свідків, завершуючи знову ж таки цинічними зізнаннями російського лідера. Пойдіть в магазин от у нас і купіть там любую форму. Це були російські солдати чи ні? Це були місцеві сили самооборони. За спиною сил самооборони Криму, звісно, встали наші військовослужбовці. Конечно, это факт, мы никогда его не скрывали. Наши вооруженные силы, прямо скажем, блокировали вооруженные силы Украины, расквартированные в Крыму. Щодо російського сліду на Майдані є ще один факт. Від Міністерства оборони Російської Федерації за захоплення українського Криму медалі отримають не лише представники елітних військових підрозділів –
ГРУ, спецназу, морської піхоти, а й низка співробітників українського спецпідрозділу «Беркуту», що брали участь у розстрілі і побитті людей на Майдані. Відразу після здійснення провокації вони втекли на півострів, де разом з російськими підрозділами Збройних сил продовжували брати участь в операції по захопленню Криму, зокрема Кримського перешийка, у блокуванні стратегічних об'єктів і українських військових частин в Криму. З 1997 року в Севастополі та Автономній Республіці Крим паралельно перебували два військових флоти двох різних держав. Напруження існувало завжди, утім офіційно військово-морські сили України та Чорноморський флот Російської Федерації дружили і браталися. Та вже менше ніж за рік військова інтервенція на півострові здійснювалась повітряними коридорами та морем через Керченську протоку. Військову техніку заводять на орендовані бази та аеродроми Чорноморського флоту Російської Федерації. Особовий склад до початку активної фази ховають у відомчих санаторіях. Скажіть, а воєнні російські для чого приїхали? Я не знаю. Я представник преси. Представник преси, пожалуйста, отойдіть. Камеру убрали. Захоплення влади на півострові розпочинається 23 лютого у Севастополі. Коли в Києві на Майдані Незалежності відспівують вбитих, на іншому Майдані, Нахімова, збираються, аби завдати Україні удару, від якого вона не скоро оговтається. Мітинг на чолі з маніпуляторами, що підбурюють натовп до громадської непокори, робить потрібну картинку для російських ЗМІ. Псевдонародне віче висловлює недовіру доволі лояльному до Росії очільнику Севастопольської міської державної адміністрації Володимиру Яцубі. Та просто небо голосує за росіянина Олексія Чалого. Зі сцени актори на російській зарплатні озвучують меседж московського режиму. Севастополь відмовляється коритись Києву і прагне відокремлення від України. Начав операцію в Криму, Москва зробила необратимий шаг. Перейшла той Рубікон, який нельзя було переходити, якщо б вони хотіли ставити ситуацію статичною або иметь возможность для отступления. В маси штучно вводяться терміни «руская весна», «вежливые люди», «зеленые человечки». Аби переконати народні маси, загарбання території відбувається лагідно. Треба лише співпрацювати із окупантами і робити вигляд, що ініціатива відокремлення йде від населення. В уяві росіян все виглядало так. В реальності картинка була зовсім іншою. «26 лютого на противагу Севастополю в столиці Криму біля будівлі Верховної Ради Автономної Республіки Крим кримські татари на чолі з Рефатом Чубаровим проводять багатотисячний мітинг на підтримку територіальної цілісності України. З Севастополя та інших районів Криму прибувають проросійські сили та перевдягнуті у цивільне російські військові. Група під російськими триколорами починає читати мантру «Путін, помоги!», щиняє тисняву, провокує сутичку та бійки. Остаем наши связи с Российской Федерацией. Совместно заставим власть государства считаться собой. Ты с нами поставил? Государство просили, чего мы хотим? Россия, Россия! У простого народа! Но против России тут не едет! Кто имеет право России заявляться? Ніч з 26 на 27 лютого стає відомо про захоплення будівлі уряду і Верховної Ради Криму. Над блокованими зсередини і зовні установами також з'являється прапор окупантів. На ранок автошляхами півострова вже відкрито пересувається величезна кількість військових транспортних засобів з озброєними автоматниками, утім без номерних знаків. Почала надходити інформація, що техніку лише силами військової служби правопорядку зупинити неможливо, а підрозділи Служби безпеки України та внутрішніх військ ніяк не реагують на присутність важкої броньованої техніки в населених пунктах. Нині з'ясовано, що у ті дні російськими спецслужбами була завербована велика кількість посадових осіб, аби вони приховували ситуацію і не доповідали Києву про реальний стан речей, фактично співпрацюючи з інтервентом. Українські
Українська прикордонна служба фіксує перетин повітряного кордону авіацією, російськими бойовими гелікоптерами та військово-транспортними літаками Іл-76. Захоплення ключових точок півострова силами Збройних сил Російської Федерації без розпізнавальних знаків, а також нерегулярними парамілітарними загонами так званої народної самооборони, сформованими з колишніх беркутівців, російських казаків та інших найманців, здійснюється за спеціальним сценарієм Кремля. Попереду цивільні, а потім військові. Цією гібридною наступальною силою блокуються та захоплюються аеропорти, військові аеродроми та інша транспортна інфраструктура. Відбувається жорсткий контроль пересування з материкової України. На шляхах встановлюють блокпости. Паралельно з тим виводяться з ладу інженерно-навігаційне обладнання, системи спостереження і зв'язку, інтернет, захоплюються телерадіопередавальні центри, вимикається трансляція передач телевізійних та радіопрограм українських мовників, а на цих каналах та частотах починають жахати кримчан страшилками російські пропагандистські ЗМІ. Хочу, щоб ви мене услышали, дорогі друзі. Не верьте тем, кто пугает вас Россией, кричит о том, что за Крымом последуют другие регионы. Мы не хотим раздела Украины. Нам этого не нужно. Наразі це всі новини. Більше про події у Збройних силах України ви знайдете на нашому каналі в YouTube та на сторінці у Facebook. Бажаємо вам добра і щастя. До зустрічі наступного тижня. Слава Україні!